сидіть на місці. Мне приятно, что есть инициативы у наших учителей, которые могут поддержать и региональную власть на своем уровне, и поддержать и национальные органы власти. Сегодня министр образования и науки Лилия Гриневич целый день вместе с нами для того, чтобы услышать, какие есть идеи, понять, как мы можем их реализовать либо на уровне области, либо внедрить уже на территории всей Украины. И мы должны понимать, что изменения в Украине и новые возможности Украины – это многогранный вопрос. И основа – это школа. По итогам обсудим с министром образования и науки те вопросы, которые здесь обсуждались, посмотрим, что мы сможем реализовать на территории региона. И мы уже такие мини-эдкемпы проводим в отдельных школах с организаторами сегодняшнего эдкемпа. Я думаю, что это даст возможность вовлечь как можно больше учителей, даст им возможность открыться, показать то, что власть открыта, во-первых, к общению, и, во-вторых, внедрить новые идеи и новые подходы. Харьковщина полна талантами, и общеобразовательная сфера, на которую мы сделали действительно акцент, это доказывает. Мы второй год подряд занимаем лидирующие позиции по количеству победителей в национальных олимпиадах. Дети привозят победу из международных олимпиад в том числе. У нас большее количество первых мест по защитам работ Малой академии наук. Баннеры встречали. Так, хорошо, голову держит администрации в Украине. Я дуже рада вас бачити. Дякую. Таке свято, така концентрація найкращих вчителів України. Це зробить. І, власне, вони це зробили. Уверена. Я сюди буду задавати ще много ідей. Почала немає. Яка демонструє, з яких регіонів міста ви обираєте? Не всі ще додали свій відзнак. Немає. А при реєстрації ви брали на підійти дівчат. Ну що? Давайте проходити. Діти ж змінюються. І школа має змінитися. Ви чули про нову українську школу? Ми чули і змінюємо українську школу всією спільнотою відповідального вчительства. Шановні вчителі, мені приємно вітати всіх уже на третій щорічній неконференції. І я тут, бо я вірю в вашу ініціативу. А ви тут, бо ви є реальними агентами змін. І ці аплодисменти, звичайно, кожному з вас. Але в нас спільна мета. Ми хочемо відкрити для України нові можливості з її потенціалом, з її ідеями. І кожен з нас розуміє, що це комплексне завдання, але основа основ лежить у школі. Тому що саме в школі відкривається особистість, вона формується. А разом із маленькою особистістю формується і відкриває свій потенціал кожен вчитель. І багато чого залежить від органів центральної влади, від місцевої влади. Але за плідної підтримки президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства освіти і науки України, яка і міністр сьогодні, яка завітала особисто в Харків і буде впродовж цілого дня разом з вами практикувати нові освітні ідеї, ми маємо збільшення фінансового ресурсу вдвічі більше, аніж мали сумарно двох попередніх років. А це надає можливість нових класів, нового обладнання, нових умов для того, щоб розвивати наших дітей. І я сподіваюся, що сьогоднішні ваші ідеї стануть запорукою життя, науки і освіти України. Наша місія – бути світлом. Наша місія – просвітлювати дорогу для дітей, які прийшли до нас. Наша місія – місія освіти – відкривати світ. А світ дуже швидко змінюється. Тому має змінюватись школа, маємо змінюватися ми. Я хочу, щоб ми з вами стали тими, хто зможуть повести за собою інших учителів.
тих, хто зневірений в тому, що щось зміниться, тих, хто не хоче мінятися, але змушений буде це зробити в новій школі, заради дітей, заради нас самих. Я знаю, як складно тим, хто мають іншу активну позицію в своїх колективах. Я хочу вам побажати, щоб цей Едкем дав вам натхнення, завзятість іти вперед і почуття дружнього плеча. Коли я бачу цю залу і ці світлі обличчя, я впевнена, я не просто вірю, я впевнена, в новій українській школі, школі компетентностей для 21 століття, бути, обов'язково бути з найкращими вчителями. Попросимо третю національну конференцію для шкільних педагогів EDKEM Ukraine 2017. Вітаю вас із третім роком НЕ-конференції «Едкемп Україна». Я Хадлі Фергюсон, виконавча директорка фундації «Едкемп». І це величезний привілей бути з вами на початку цього дня. Вітаю. Мене звати Кен Робінсон. І я маю велику приємність і честь звернутися з вітальним словом до «Едкемп Україна-2017».